Не, на слово не треба звертати уваги. Це ерунда. То, що вони говорять, сьогодні одно, завтра другое. Звертайте на діяння, що відбувається. Відбувається створення іміджу ядерного варіата для Лукашенки і імкнення усягнути Україну і Білорусь у конфлікт. Коли буде втягнуто в конфлікт, тоді на русські елементарно заходять на територію Білорусі з військами своїми. Тоді елементарно не русські кинуть бомбу, а білоруси. Лукашенко кине. Російці хочуть тут спрацювати чисто, у білих перчатках. І вони так і в Совєтському Союзі така була сама. А Лукашенко допустить гэта, на вашу думку? Лукашенко, я думаю, не розуміє. Паколькі ён ніяк не хоча, па-першае, народ не хоча, па-другое, армія не хоча, па-другое, ён разумее, што яму канцы. Так, ён ніяк не хоча улезці ў гэту сітуацыю, таму што ад яго імя это ўсё будзе зроблена. І удар, калі б ён быў бы, я сумняваюся, удару не будзе, но калі ён быў бы, скажем, то будзе па Беларусі. У любом выпадку, нават калі не будзе удара, расейцы остаются, так это же сумасшедший этот Лукашенко. Вы посмотрите на него. Разумеете, что? Ну, это элементарно речь, треба знать русских и их стратегию.